представляємо вашій увазі ексклюзивну статуетку «Характерник», яка вражає своєю деталізацією та якістю виконання. Декоративний предмет стане незабутнім подарунком для колекціонера або прихильника козацької тематики. Незвичайний презент виготовлений з латуні «Пандора» з позолотою та посрібленням. Постать козака поміщена на мармуровий п'єдестал з написом «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». Зображений воїн має усе, що візуально вирізняє його – шаровари, чоботи, шаблю, пістоль і чуб. Автор підкреслив увагу до деталей, майстерно відтворивши мужнього бійця з найкращих матеріалів. Тематичний подарунок підкреслить сильні риси характеру майбутнього власника. Зробіть приємний сюрприз близькій людині або діловому партнеру.